5 дітей лише за один тиждень. У Тернополі зафіксували збільшення рівня захворюваності на кір серед дітей. В нашій школі в одному класі дитинка захворіла на кір. Слава Богу, поки що розповсюдження немає. Тобто ви постійно клас відокремлений, він знаходиться в одному класі. Аби не допустити поширення небезпечної хвороби, міська рада заборонила школярам без щеплень відвідувати навчання. Кажуть, у місті 8 тисяч дітей без щеплень. З 10 числа комісією було прийнято рішення, що діти, які не прийняли жодного щеплення від КПК, будуть на період спалаху, будуть відсторонені від відвідування дошкільних і загальних навчальних закладів. Батьки до заборони переважно ставляться із розумінням, адже у такий спосіб освітяни намагаються вберегти дітей від небезпечної інфекції. Можливо, з одного боку це і справедливо, бо мусить бути якийсь контроль, тому що, відповідно, нещеплені діти. Я думаю, що буде якийсь спалах, якщо хвороби, то, відповідно, і будуть багато хворих. Але з другого боку, можливо, розумієш тих батьків, тому що переважно ті батьки, які я чую, що не роблять щеплення, то вони говорять через те, що не довіряють вакцині. Заборона мерії для невакцинованих дітей відвідувати навчання триватиме до кінця наступного тижня. Окрім Тернопільської, аналогічні обмеження запровадили Одеські та Івано-Франківські областях. Там теж зафіксували спалах кору.